Усім привіт! Ми у Познані вирішили провести такий міні-вікенд. Місце, з якого починається подорож усіх туристів. Познанський вокзал виглядає дуже вражаюче. Це така велика будівля, сконструйована майже вся зі скла. Ця скляна споруда є частиною комплексу, збудованого до чемпіонату Європи з футболу 2012 року. Нам подобається Познань, що тут дуже широкі вулиці. Звичайна будівля почти польської виглядає так. Це дуже гарно. І територія теж так гарно осаджена деревами. Ми прогулюємося в парку Карола Марчинковського. Зараз осінь, вже таке листячко. Трошечки прохолодно, але погуляти в сам раз. Парк розташований у центрі Познані, неподалік від залізничного вокзалу. Але незважаючи на своє центральне розташування, він відомий своєю спокійною та умиротворенною атмосферою, що робить його популярним місцем для відпочинку. По центру парку знаходиться великий ставок, що додає йому особливого шарму. Там плавають качечки. В багатьох парках Польщі існують такі автомати з кормом для качок, спеціально, щоб їх нагодували хлібом. Позаду мене знаходиться будівля імператорського замку. Дуже гарне місце. Всередині дворик є такий дуже гарний. Зараз ми туди підемо, подивимось. Коли минулого разу 2 роки тому ми були у Познані, то місто теж було все розрите. Зараз залишився шматочок розритий перед імператорським замком. Але в Польщі, в принципі, ремонти відбуваються набагато швидше, ніж у нас в Україні. Вхід у внутрішній дворик знаходиться збоку. Там всередині знаходиться ще кафешка, де можна собі посидіти, випити каву. А ми йдемо всередину парку. Зараз ми зайшли у внутрішній дворик імператорського замку. У Польщі дуже багато різних замків, але саме цей імператорський замок був побудований для останнього німецького імператора і короля Прусії Вільгельма II. У роки Другої світової війни цей замок хотіли трошечки переформатувати саме для Гітлера. Але, на жаль, або може на щастя, не вдалося йому сюди навіть потрапити. В спадщині Польщі залишився такий дуже гарний замок. Ми зараз знаходимося біля дуже відомого університету Адама Міцкевича. Це відомий письменник, він білоруського походження, але в Польщі всі його знають і багато місць, вулиць названі його ім'ям. А саме даний цей університет
Він дуже відомий і дуже велика кількість осіб тут займається. Являється одним із найпрестижніших у Європі. Ну і в Польщі, звичайно. Ну а поруч знаходиться дуже гарний парк, в якому можна прогулятись. Так виглядає університет Адама Міцкевича. По центру висить дуже велика кількість прапорів польських. Вони на честь Дня Незалежності Польщі 12 листопада, і Польща святкує свій День Незалежності. Дуже класно, що поруч з університетом знаходиться такий парк. На вході в парк встановлено пам'ятник, присвячений жертвам першого масового протесту проти комуністичного режиму в Польщі, який відбувся у червні 56-го року. Парк не прям великий, але досить такий немалих розмірів, щоб прогулятися собі. Наприклад, після навчання в університеті взагалі просто бомба. От. Так на даний момент виглядає фонтан. Зараз все-таки осінь і він не працює, але поставлю тут літні фото. Дійсно дуже гарно було. Ось мені дуже подобається, як шародить листячко під ногами. Ну і ще один плюс подорожей в осінній і зимовий період – те, що не багато народу. Холод ніхто не любить. У наших подорожах ми намагаємось бронювати дуже дешеве житло, і цього разу нам потрапилося специфічне, але цікаве помешкання у стилі БДСМ. Це дійсно був найдешевший варіант з усіх можливих. Коштувало воно 70 євро або 300 злотих за ніч. Цікаво, як виглядає квартира всередині. Освітлення дуже цікаве. Таке ліжко. На ліжко. Всякі наручники. Тут плятки. Зайці. Книжки якісь цікаві. О, навіть ігри настольні, походу. Камасутра. Боже. Цікаво. У Познані є дуже гарний новий зоопарк, але вхід там платний. Цей зоопарк вважається одним з кращих у Польщі на рівні з Вроцлавським зоопарком. А ми, щоб трошки заощадити коштів, підемо у старий зоопарк. Отак виглядає мапа зоопарку. Цей зоопарк служить більш як реабілітаційний центр для деяких тваринок. Тут у нас хрюшки, кабанчики. На одному з них голуб примостився. У парку знаходиться дуже багато пам'ятників тваринам. Одна з них такий вовк. Пташок повно в цьому зоопарку. Навіть фламінго й рожеві є. Щось вони їдять таке дивне. А це звичайні гуси. Бабушка борщ з таких робила. Сорока теж прилетіла. Ця сорока дуже ручна. Нам тут тільки що ребята-поляки сказали, що навіть якщо ми пройдемось по цьому вольєру так довкола, то вона може за нами піти. Вона підходить дуже-дуже близенько. Тут навіть є картка з її ім'ям. Її звуть Срочок. А там всередині кролики.
Козочки на ім'я Тим'яник і Рум'яник. Ручні козлики. До речі, в Познані козлики є одним із символів. А чому, дізнаєтесь трошки пізніше. Маленькі тамаринки. Тут ще рибки. Єдиний мінус таких закритих приміщень для мавпочок, що тут дуже специфічний запах. Але гарненькі мавпочки. Бере поїсти собі. Крокодильчик гріється на сонечку. Чученя. Угу. Спортом займається. Чуче, живе ніби штуст. Ну, який здоровий. О Боже, він на голову воно наступив. Альпака ходить. А тут у нас маленькі поні. Білі лисички. І мішка в якомусь дивному стані. Такі відпочивають собі гарнюні. А тут чорні лисички сплять. Хоче бидло. Який великий. Яке бидло. Так, польською дійсно звучить. Хоче бидло. Але це корова. Ну, бик. Взагалі-то. Прогулявшись по цьому зоопарку, можна зробити висновок, що не варто переплачувати все-таки, якщо у вас немає зайвих грошей. А тут можна подивитись, в принципі, багато тваринок. Тому приходьте сюди на безкоштовний зоопарк. Торговий центр Старий Бровар, який побудований на місці історичної пивоварні, має унікальну концепцію 50/50, що означає 50% простору присвячені мистецтву та культурі, а інші 50% – комерційній діяльності. У 1844 році на цьому місці була заснована пивоварня родини Гугарів, яка була важливим промисловим об'єктом у Познані. У 2003 році Старий Бровар урочисто відкрив свої двері. Архітектурний проєкт, який розроблений студією ADC, зберіг багато елементів оригінальної будівлі, гармонійно поєднавши історичну спадщину з сучасним дизайном. Комплекс займає площу близько 130 тисяч квадратних метрів і включає приблизно 210 магазинів та ресторанів. На території торгового центру регулярно проводяться виставки, концерти, майстер-класи та інші культурні події. До речі, ліфти у торговому центрі схожі на магічні портали з Гаррі Поттера. Такі самі пам'ятники є в парку Цитаделі. Силует такий без голови. Скульптури подібного стилю, відомі як порожні форми або анонімні фігури, розташовані в різних частинах світу, включаючи Познань. Ці твори підкреслюють силу, але водночас і крихітність людської натури, та є витвором видатної польської художниці та скульпторки Магдалени Абаканович. Неофіційним символом Познані, що відображає її сучасну культурну ідентичність, є пан Перескоп. Це відомий персонаж вуличного мистецтва, створений познанським художником Наріякі. Цей символічний образ, що зображує людину з трубою замість голови та одним оком, можна побачити на стінах і будівлях по всьому місту. У грудні 2023 року на площі Бернардинській було встановлено скульптуру пана Перескопа. Ця інсталяція, названа Selfie Watcher, має опукле дзеркало замість ока, що дозволяє глядачам бачити своє відображення. Ця скульптура стала популярним місцем для фотографій і символізує поєднання сучасного мистецтва та міського простору Познані.
Urodziła syna pięknego chłopaka. Позаду мене знаходиться ратуша на головній ринковій площі. І рівно о 12-й годині кожного дня на цій ратуші з'являються над годинником козлики. Вони виїжджають і буцаються між собою. Існує дуже багато легенд, яким чином тут з'явилися ці козлики. Одна з них розповідає про те, що коли ратуша була спалена, мер міста вирішив встановити на відновленій вже ратуші годинник. Цей годинник замовили і вирішили влаштувати грандіозне свято у місті. Мер поручив одному з відомих кухарів приготувати дичину. Цей кухар, він мав у себе підсобника, якому поручив це завдання. Хлопець, оскільки був не дуже освічений та дуже цікавився тим, як виглядає новий годинник, його механізм, вирішив на якийсь момент залишити цю дичину, щоб вона сама готувалася, і піти подивитись на годинник. Ну і, на жаль, в цей момент страва його згоріла і не було чим годувати мера міста. І він вирішив піти на пастбище, вкрав звідти двоє козликів, і коли вже рухався в напрямку в напрямку ресторана, ці козлики в нього втекли. І вони забіжали на ратушу, піднялись на саму гору і влаштували таку виставу, почали між собою буцатись. Що дуже позабавило людей, які знаходились на площі. Це дуже сподобалося меру міста, і він вирішив не наказати цього підсобника кухаря, а встановити на ратуші механізм, який імітував би цих козликів. По місту знаходиться багато таких пам'ятників козликам. У центрі міста знаходиться дуже гарна церква Божої Матері Неустанної помочі та Святої Марії Магдалини. Wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć. On się nam daje cały, z nami zamieszka dla Jego dosychamy, życie poświęcimy. Королівський замок є однією з найстаріших королівських резиденцій у Польщі. Замок був заснований у 13 столітті за князя Przemysła I, а його син Przemysł II у 1295 році був коронований як король Польщі. Це була одна з небагатьох коронацій, що відбулася поза Краковом чи Гнєзном. Замок неодноразово зазнавав серйозних руйнувань, і тому протягом століть він змінював свій вигляд. Остання реконструкція була завершена у 2013 році. Сьогодні ж у замку розташований музей прикладного мистецтва. Також є оглядова вежа, з якої відкривається чудовий вид на Познань. Площа Ринок є популярним місцем для туристів, що відвідують Познань. Її оточують численні культурні та історичні пам'ятки. Усі будівлі на площі колись служили торговими складами або магазинами. Сьогодні ж в них розташовані кафе, ресторани та магазини. Ця площа є однією з найстаріших площ у Польщі, що зберегла свою автентичність і середньовічний вигляд. Ми були у Познані під час свята 11 листопада. Це День Незалежності Польщі і також День Святого Марчина. Основним символом Дня Святого Марчина є рогали швидомарчинські, так звані круасани, які мають марципанову начинку.
Дуже популярне місце, де купують рогалики Свято-Марчинське. Воно знаходиться біля ринкової площі. Але тут завжди великі черги, особливо в День Святого Марчина. Рогали мають форму підкови, що символізує підкову коня Святого Мартіна за легендою. Випікаються вони з листового дріжджового тіста з начинкою з білого маку, мигдалю, цукру та вершкового масла. Їх можна випікати лише в певних регіонах і за традиційним рецептом. Щоб продавати рогалики Свято-Марчинські, треба таке підтвердження мати. Не всі можуть продавати їх. Ми підійшли до місця, яке називається Рогаловий музеум Познання. Тут проводять майстер-класи по виготовленню круасанів, тобто рогалів Свято-Марчинських. На ці майстер-класи можна записатися у них на сторінці, зарезервувати собі місце і піти на такий майстер-клас. Ми 2 роки тому були. Дуже цікаво, особливо якщо ви з дітками, то такий майстер-клас дуже інтерактивний. Ми підходимо до площі Свободи, плац Вольності польською. А тут по центру площі Свободи знаходиться така конструкція, яка влітку працює як фонтан. Теж поставлю тут фоточку з літа. Дуже гарно виглядало, а зараз вночі воно все тут яскраво підсвічується. Дуже гарно. Хотілося б ще сказати пару слів про місця, які ми не встигли показати у цьому відео, однак їх треба обов'язково відвідати. Першим таким місцем є острів Тумський з базилікою святих Петра і Павла. Також мурал, який зображений на стіні звичайного житлового будинку. Частина його віконець є не намальованою, а справжньою. Цікавою є інсталяція з музичних інструментів «Зелена симфонія». Кажуть, що у період, коли дощить, вони грають. Ну і, звичайно ж, озеро Мальта, на яке можна дістатися таким цікавим потягом. Подорожуйте, насолоджуйтесь подорожами та до нових відео. Всім па-па!